Квіти були розкидані на відстані, як ми бачили, записів 40 метрів, тобто деякі з них перебували біля зелених насаджень, біля Єлеино-Китую обласної адміністрації. Також декілька було відтягнуто до іншої стели, яка знаходиться на головній площі міста. Також просимо хмельничан, які бачили, можливо, стали свідками цієї події, повідомити до Хмельницького відділу поліції, аби правоохоронці розшукали цих людей. Зараз правоохоронці займаються вилученням відео з відеокамер, які розташовані поблизу стели. Також хочу зазначити, що самі стелі матеріального збитку не завдано. Люди, які побили вінки і розтрощили ці квіти, вони не побили саму стелу. Тобто, знаю, все гаразд, матеріальної шкоди не завдано, тому кримінальне провадження по цьому факту поки що не порушено.